На зв'язку з нами уже є Оксана Савчук, народний депутат України, позафракційна ВО «Свобода». Добрий вечір. Доброго вечора вам. Ми читали про те, що відбувалося сьогодні, повідомлень наших колег-журналістів, але попросимо вас розказати більше, що ви бачили на власні очі. Ну, дивіться, ситуація склалася наступним чином. Ми домовилися про те, що коли будуть підписи, питання внесеться в порядок денний, і воно буде розглядатися. Підписи збиралися, перша хвиля підписів зібралася досить легко. Наступні підписи, які не вистачали, доводилося переконувати депутатів у різні способи. Опубліковувалися списки, просили громадськість писати депутатам в Фейсбук електронні скриньки. І фактично ми зрозуміли одне, що сьогодні саме той час, коли цей законопроект справді у другому читанні зможе отримати голоси. Чому для нас було важливо саме сьогодні його проголосувати? Тому що ситуація у вересні з законопроектами, що які бажають уряд збільшувати податки і ряд інших речей, вони не є такі, точніше, вони є такими, які би відсували питання, знову ж таки, голосування найважливішого законопроекту, який дозволяє зберегти нашу нацбезпеку, це питання Російської православної церкви. Зрозумівши, що голоси є, чому ми так кажемо, бо ряд депутатів, в принципі, сказали, що вони, дехто з них не підписується, але вони готові дати голос. Ми поставили питання Рубо, що або ми голосуємо про мобілізацію, продовження воєнного стану, і наступний законопроект – це є в другому читанні законопроект про релігійні організації. Ми спрощуємо всі ці фейки і міфи, що буцімто американці нам щось заборонили. Це неправда і не потрібно в це вірити. Це чергові маніпуляції, які проплачені Російською православною церквою, Московським патріархатом. І тут стається така річ, коли спікер каже, оголошує перерву, ми виходимо, блокуємо трибуну і кажемо, або цей законопроект, або ніякий. Тут починаються довгі маніпуляції на Погоджувальній раді, починають розповідати це зі слів, власне, тих народних депутатів, які були на Погоджувальній раді. Про те, що там треба довнести правки, ми кажемо, нема питань, у нас існують правки, давайте починаємо, заходимо у правки, наприклад, сьогодні цілий день голосуємо правки, а завтра голосуємо за сам законопроект. І все, завтра ми б за нього проголосували, а може і сьогодні, якщо б правки швидше пройшли. І велику місію для українського суспільства ми б виконали. До речі, я коли навіть виступала щодо вбивства Ірини Фаріон сьогодні в парламенті і про те, що нам дійсно потрібен закон про протидію українофобії, я казала, що сьогодні ті люди, які не голосують за цей законопроект, їх можна назвати, власне, українофобами, тому що вони не підтримують все те, що стосується любові до рідного, в тому числі до справжньої віри, яка не має сліду Москви. І вийшло так, що на Погоджувальній раді тривали дискусії, уже слуги покинули зал, виглядало так, що вони не планують повертатися, і перенесли засідання до 21 серпня, сподіваємось, що до 21 серпня, і тим законопроектом, з якого має воно початися, це має бути саме цей законопроект. Це так коротко, що сьогодні відбулося. Зі свого боку скажу, як людина, яка стояла біля трибуни, яка її разом з іншими колегами блокувала, зрештою, перша зареєструвала законопроект у березні 2022 року про заборону Московського патріархату. До речі, ми дуже чітко там прописали. У 5 пунктах ми все прописали. Повірте, там була надзвичайно проста процедура. І якби ми проголосували цей законопроект, коли я просила у весною 2022 року це зробити, голоси би були. Тому що тоді і ОПЗЖ, і РПЦ, вони боялися. Але їм дали фору.
Їм дали час очухатися, їм дали час стати на ноги, включити свій лобістів. І я вам скажу, і Офіс Президента, на жаль, сьогодні в цій ситуації не проявляє державницьку позицію, немає від них команди голосувати, тому спікер традиційно виконує їхню волю і не пускає цей законопроект. Тому, якщо коротко, то я вважаю, що українське суспільство за цей час має продовжувати цей тиск на депутатів. А повірте, в Вінниці ще це треба зробити, в Закарпатті це треба зробити, в Чернівцях це треба зробити, в Білій Церкві це треба зробити, на Київщині. Тобто нам є ще над чим працювати для того, щоб ми все ж таки проголосували. Бо повірте, така тонка грань, коли ми зобов'язані дотиснути. І якщо вже так підсумовуючи, я вам скажу, що мені прикро, але в цьому законопроєкті не наступить раю на наступний день, наприклад, коли його підпишуть. Він насправді це кабмінівський варіант, він досить такий ліберальний. Тобто це довга процедура того, як треба довести, що священнослужителі порушують українське законодавство, що не пропагують русський мір. Це має бути комісія, яка це доведе. Мало того, вона і має сказати, ай-яй-яй, ви так більше не робіть. Тобто, розумієте, сам по собі ще й законопроект, мало того, що він складний, так ще дехто навіть і за це не хоче голосувати. Тому вона для мене однозначно українофоба. А от чи багато таких депутатів, які блокують заборону Московського патріархату, і чим вони можуть керуватися? Дивіться, є частина народних депутатів, які дуже сильно реагують на виборців. Наприклад, на жаль, велика частина виборців, просто їхніх і просто людей, українців, беремо, наприклад, це ж Чернівці, Чернівецька область, Почаїв, Закарпаття, вони продовжують ходити в ці храми. Вони дійсно думають, що якщо там поставили скриньку зборів кошти на українське військо, то змінилася там суть цих священників. Ви знаєте, нещодавно в Ужгороді була, і мені люди кажуть, дивіться, коли почалася активна фаза війни, то міський голова Ужгорода не ходив в центральний храм Російської православної церкви, а цього року вже ходив святити собі туди Пасху. Каже, робіть щось з цим. Тому що топ-посадовці повертаються туди-назад. А це означає, що вони вірують в це, вони ходять сповідатися до московських попів. Це теж дуже важливо підмітити, фактично виконуючи при цьому державницькі функції в Україні. І так само вони не толерують те, щоб ці парафії переходили. Тобто не сприяють цьому. І вони намагаються заморозити цю ситуацію. Тому є ряд депутатів, які на це реагують. Є ряд депутатів, яких вдома мама, тато чи дружина, чи будь-хто далі є прихожанами цієї ворожої церкви. А є ті, які просто в душі досі свято підпорядковані і вірять руському міру і не хочуть нічого змінювати. І зрештою є, напевно, ті, які отримали якісь фінансові винагороди і просто ніяк на це не реагують і не хочуть зробити по-державницьки, бо слово «державність» їм просто не притаманне. А от яка перспектива, щоб проголосувати це рішення після повернення депутатів до роботи? Дивіться, ситуація така, що ми маємо переконати, дотиснути, не знаю, набрати дуже багато дієслів, доробити, сприяти, виконати. Тобто ми маємо, вся та група народних депутатів, які розуміють, що це стратегічно важливий документ і законопроект, який треба зробити законом, ми маємо все ж таки це зробити. Тому що чим довше це питання відтягується, чим більше депутатів намагаються відкликати хтось свої підписи. І я все ж таки сподіваюся, що нарешті політичну волю і свою обіцянку виконує президент, який нам публічно обіцяв, що не буде в Україні російської церкви, не буде тих, хто підпорядковується Москві. Ну, а ми з вами дуже добре пам'ятаємо синод, де Кирил сказав дуже чітко, що такої держави, як Україна, немає. Він благословляє вбивство наших військових, наших мирних мешканців. Тому для мене дико, коли депутати не голосують це,
знаходять собі якісь, вибачте, такі в народі кажучи, відмазки, коли треба приймати стратегічні рішення. Ви колись пам'ятаєте, коли все ж таки знайшлися голоси тих депутатів, які, наприклад, заборонили комуністичну партію, які зробили закон про державну єдину мову, які ми свого часу прийняли декларацію про державний суверенітет. Їм теж було складно. Тому в цій каденції я все ж таки переконана, що ми, як ті обранці, які лобіюємо прийняття цього законопроекту, повинні зробити все, що може, навіть набагато більше, щоб цей законопроект був не просто внесений в порядок денний в другому читанні, а саме проголосований. Про терміни йдеться, от ви вживаєте слово «дотиснути». Складно якось це втиснути в рамки, я так розумію. Скажіть, а що у Верховній Раді говорять про вбивство Ірини Фаріон? Так, дійсно, сьогодні мені вдалося взяти виступ з трибуни, тому що найбільше, власне, про це говорила сьогодні я з трибуни. Бо спікер на початку сказав, що це правоохоронці повинні знайти винних. А я зі свого боку акцентувала на тому, що набагато більша проблема в нас сьогодні в суспільстві, тому що суспільство не має довіри і не відчуває себе захищеним. Не від того, що в нас там російські ракети пролітають, у нас війна, це само собою. Воно не має внутрішньої захищеності, що наші спецслужби, правоохоронці, в нас їх є просто зараз неймовірно багато, можуть їх захистити у тилових містах. І друге, я закликала парламент проголосувати законопроект, якого в нас ще немає, це про протидію українофобії. Тому що давайте згадаємо, що відбувається навіть за період відновлення української незалежності. Згадаємо такі постаті, як В'ячеслав Чорновіл, як Георгій Гонгадзе, як Артем Мірошниченко, ряд інших, як Павло Шеремета, яких вбили за що? За те, що вони любили свою землю. І те саме відбулося з Іриною Фаріон. За те, що вона проповідувала любов до всього українського, до української мови, до нашої української перемоги, її знищено. Це хіба не українофобія? Це хіба ті люди, які не, хіба вони не знищують все, що пов'язано з виразниками думок, які хочуть, щоб Україна не була малоросами, якимись лагідними українцями, а щоб вона була нацією, яка має стійкі, сильні, націоналістичні, утверджені цінності. І тому це дуже важливо зрозуміти, бо сьогодні це питання з двох боків. Нарешті зрозуміти те, що в нас такі люди, як Ірина Фаріон, мали завідомо бути захищеними, тому що вони є виразниками суспільних думок, вони формують суспільну думку, і вони мають завжди бути, знаєте, так негласно захищені правоохоронними органами, адже ми розуміємо, що в нас триває війна, і ніхто не розуміє, як бути далі. Тому тут питання, власне, про це стратегічно з двох боків і правоохоронцям, яких я закликала знайти, тому що це справа честі не тільки ту шістку, яка стріляла, а і, власне, той слід Москви, який замовив це вбивство. Інакше довіри немає, і ця криза буде поглиблюватися.